Усім привіт! Це програма «Український характер». І сьогодні будемо спілкуватися з актором театру та кіно Ярославом Безкоровайним. А я вже його бачу. Ярослав, привіт! Що, як справи? Я дуже радий, що ми випадково зустрілися в цьому прекрасному сквері. Ми хочемо все дізнатися про Ярослава Безкоровайного. Хто він такий? Чим займається? Як живе? І взагалі, люди хочуть знати своїх героїв. Так, дивіться, так як я останнім часом дуже багато допомагали головному управлінню розвідки, то я не можу про себе багато розповісти. Більше можу розповісти про вас, а також про операторів. Ого! Я жартую. Ярослав Безкоровайний народився 8 травня 1986 року в місті Бережани Тернопільської області. Закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. За фахом актор театру і кіно. Зіграв багато ролей у кіно та театрі. Серед найвідоміших у кіно – «Перші дні», «Спіймати Кайдаша», «Червоний». У театрі – роль молодого Шевченка. Одружений, виховує доньку та сина. Хобі – акторська майстерність у всіх її проявах. Почалось все, мабуть, в юному дитинстві. Тут з'явилось захоплення театром. Про кіно я тоді так особо нічого не знав. І мені здавалося, що це взагалі нереально туди потрапити, що це якісь люди, які живуть десь, тут Олімп, і тут десь от зразу вони. Ого! Зараз я прекрасно розумію, що це просто професія. Як ви запам'ятовуєте стільки тексту? Дуже просто. Так як спортсмени, наприклад, стрибають довжину на 8 метрів. Вони тренують м'язи. Пам'ять – це теж м'язо. Тому, якщо ти кожного дня вчиш якісь віршики, то твій мозок тренується. Скільки можна було запам'ятати тексту найбільше? Були такі якісь рекордні цифри? Рекорд – близько 70 сторінок А4. Серйозно? Це роль молодого Тараса Григоровича Шевченка. Плюс специфічна роль, тому що там дуже багато прізвищ. Угу. Бо тому що в нього було дуже багато знайомств, зустрічей, дружби. І там ще був доволі специфічний текст, бо плюс він історичний. У вас є ще і роботи в кіно. От яка так найяскравіша, найважливіша для вас була? Після якої ви стали більш-менш популярним? У нас в Україні досить нерозвинутий такий інститут популярності чи інститут зірки. А мені бракує популярності. Найважливіша роль – це перша. Перша роль в кіно – це був фільм «Червоний» про радянські концтабори, в яких отримували наших політичних в'язнів. Хоча я там грав поганого єфрейтора Красної армії. Але це був дуже важливий для мене проєкт, я його буду пам'ятати все життя. Це з нього, в принципі, почалась моя кінокар'єра. А «Кайдаш»? Звісно, що «Кайдаші» це, мабуть, якраз та роль, яка є найбільш популярна. Але є ролі, наприклад, такі як роль Білого у «Перших днях». Вона мені більше до душі. Вона драматична і, насправді, хоч в мене в якійсь мірі комедійний типаж. От. Людям же хочеться комедії, хочеться сміху. Це так завжди. Гумору. Коли ти актора експлуатуєш в якомусь дуже здебільшого, в якомусь одному жанрі, то йому хочеться грати геть зовсім інше. Це так завжди, і я не є виключення. Якщо ми будемо на кухні завжди жарити одну яєчню, то нам дуже сильно надоїсть. І нам не буде подобатись те, що нас всі називають «ти майстер яєчні» просто. Ніхто краще тебе в сім'ї не жарить яєчню. Йдемо в театр. Він живе і буде жити, поки людину хвилюватимуть найважливіші питання. Відповідь на деякі з них можна знайти ось за цими дверима. Якщо ви бачили цього актора в кіно, вам буде цікаво подивитися, як він грає свої ролі в театрі. Вистава про долі людей. Вистава писалась під час вже військових дій, і автор знаходився в окупації. Кожен з персонажів в цій виставі, він має відношення до якоїсь з природних стихій. І от ця руна, яка намальована в мене на обличчі, вона символізує Карпатські гори. Це ж перший показ вистави на глядача. Щемливо і страшно, бо ти не можеш передбачити реакцію глядача. Ти не знаєш, де сподобається, де не сподобається, де буде смішно, де не буде смішно. Ти не знаєш, як розставити точно паузи. В акторській професії, якщо ти перестав боятися вже перед особливо прем'єрними виставами, то я думаю, що з професії можна йти, можна її покидати. Є якась промова перед виставою? Це секретна промова, режисер нам буде її розказувати без
10-6. Такий можна... візерунок, одяг отакий, простий, так, легкий. Взагалі не легкий. Це вистава про дуже складне, тому треба все легко робити. Пройшовши складний шлях, актор Ярослав Безкоровайний вважає, що лише тяжка робота над собою зможе зробити з вас справді гідну особистість. Акторська професія – це взагалі якась соціальна боротьба з комплексами. Коли я тільки розпочинав свій шлях акторський, я прийшов до одного викладача, і він доволі фактурний дядько, під 2 метри росту. Це було, мені здається, після 9 класу. Я зараз не скажу, що я там дуже високий актор, а тоді після 9 класу я мав там 1,50 м, можливо, трішечки більше, з капелюхом. І я зайшов до нього в гримерку, і він сидів там за столом, я тоді не знав, якого він росту. Він такий глянув на мене, каже: «Хлопчику, а що ти хочеш?» Я кажу: «Я б актором хотів бути». І він, коли піднявся в повний ріст за стола, я такий на нього дивлюся, так, він такий: «Так, тебе ж на сцені не буде видно». Але я вдячний цьому дядьку, цьому актору. Хай він буде здоровий, хай працює і прославляє театральне мистецтво, бо це мене не зламало. Я зрозумів, що мені потрібно працювати просто з таким моїм комплексом наполеонівським. Мені просто потрібно працювати вдвічі або втричі більше і енергійніше. На майбутнє це заклало просто велику працьовитість. Я поступив потім в інше училище культури, де я провчився недовго, один рік. І мене потім взяли зразу після першого курсу працювати в професійний театр. А не страшно взагалі робити щось вперше? Дивитися на реакцію, дивитись в очі тим глядачам? Я взагалі-то, вроді би, не дуже старий, але такий вже в мене вік, що вже важко знайти щось, що будеш робити вперше. Тому це не страшно. Це зараз... Я радий, що є така нагода, що можна щось зробити от зараз вперше. Це кльово. Тим паче, що професія ця дозволяє час від часу робити щось вперше. Класні костюми. Я тільки що ці капці розглядала. Оце там носочок чи що це? Це зв'язано? Це що спеціально в'язали для вашої вистави? Майже, я не буду всі секрети розказувати. Вони досить кльово вписуються в структуру нашої вистави і відповідають нашим героям. Скільки буде героїв? 6 персонажів на сцені. Всі ми присутні всю виставу. З майданчика ми нікуди не виходимо. Ми завжди на майданчику, завжди включені. Ми можемо подати щось, зробити, що потрібно, і потім знову включитись. Це така манера цієї нашої вистави. Сама по собі структура п'єси, вона побудована з притч. Вони на доволі важливі і важкі теми. Чого ви очікуєте від самого спектаклю? І чи є вже якісь сподівання? Це хвилююче, бо тому що дуже хотілося б, щоб ця п'єса сподобалась. Вона про важливе, і я надіюсь, що комусь воно допоможе щось якось вирішити і зрозуміти в житті. Я просто сам родом з села, і тут здебільшого розказуються такі історії про людей з сільської місцевості півдня, про їх побут, як вони живуть, як вони відчувають себе в цьому широчезному степі. Це ті простори, які якраз от дають людям таку свободу, таку от широту душі. А ви скучаєте за селом, за тим дитинством? Я скучаю за приватним сектором. Коли ти вранці на дачі встаєш і ти чуєш, як співають пташки, як сходить сонце, ти можеш походити босими ногами по траві, по росі, це дуже кльово. Ну що, вже скоро ж прем'єра, так? Скільки ще залишається? По моєму біологічному годиннику 37 хвилин до прем'єри. Це треба швиденько готуватися. Щось ще будете готувати? Чи вже все, що змогли, вже все зробили? Залишилось десь внутрішньо трішечки налаштуватись, зібратись, згадати, про що ми хочемо розповісти людям і постаратись зробити це якомога щиріше. Основна місія театру – це ставити запитання. І я сподіваюся, що ми поставимо сьогодні правильні запитання, і люди прийдуть додому і знайдуть відповіді, які підходять для них. Все нібито вийшло, і що? Я все не так поняв. Вообще не так.
Різнобічний, амбіційний, з власним баченням театру і кіно. Не цурається другорядних ролей, відпрацьовує образ до найменших дрібниць. Ви не хотіли бути кимось іншим? Ні. Батьки хотіли, щоб я був кимось іншим. Була така доволі популярна професія на той час – зубний технік. Вони якби дуже мало робили руками, ну, тобто це не важка фізична праця, і доволі кльово заробляли. Ти там зробив 3 зуби і продав за 3 тисячі. Я просто дуже вдячний батькам за те, що вони не стали на заваді реалізації цього таланту. Сину скоро 14 років. Ну, вже треба щось, мабуть, думати. Він декілька разів вже міняв свою думку. Він хоче бути актором, він не хоче бути актором. Він хоче цим займатися, він не хоче цим займатися. Донька в мене пішла в спорт. Вона активно займається спортом. Не знаю, я сподіваюся, що в мене вистачить розуму, сили, терпіння, як у моїх батьків, щоб нічого не нав'язувати своїм дітям. Суворим батьком Ярослава Безкоровайного складно назвати. Мудрість, відповідальність і приклад мужності дали свої результати. Він знає, як виховати правильно своїх дітей. Не кричить там без поводу, спокійно пояснює. В родині є якісь улюблені заняття? Ми часто можемо поїхати кудись разом з сім'єю погуляти, на природу, на шашлики, на дачу з'їздити. Ми ще плануємо поїздку по Україні в різні міста. Десь живе бабуся твоя на Західній Україні? В Тернопільській області, місто Бережани, там живе моя бабуся, туди теж там на тиждень, на два поїхати. А мамині батьки звідки? Мамині батьки з Дніпра. Ти до бабусі часто їздиш? Вона в сусідньому під'їзді живе. А, то вам пощастило. Колись, коли мені було десь 8 чи 9 років, приїжджали байки, це як Ералаш тільки український, в Дніпро. І знімали серію. І їм потрібна була дитина для серії. І моя мама спитала мене: Ярик, ти хочеш? Я сказав: хочу. І вони відзняли. Мені дуже сподобалось, там були інші діти, ми з ними розмовляли, було весело дуже. Тобто ти міг би бути актором? Ну, можливо, так. Дружина як вас підтримує? Дружина підтримує максимально, а я взагалі не пристосований до життя. Я не можу готувати їсти, я ненавиджу цю процедуру. Мені здається, це настільки безглузде заняття. Ти багато витрачаєш часу, а потім це все швидко кудись пропадає. Я надію, що те, що я роблю, наприклад, кіно, воно вже безслідно не зникне ніколи. Це буде мій якийсь слід в історії кінематографу. Я дуже вдячний своїй дружині, що вона терпить мене, що вона мене підтримує просто максимально, бо тому що всі проби я записую з нею. Дітям вже 10 і 13 років. Активно волонтерить, і я намагаюся їй допомагати теж в цьому. Чи є якась, можливо, роль, яку би ви хотіли зіграти, найважливіша для вас? Чи, можливо, щось іще зробити в житті, чого ви ніколи не робили? Ну, я стараюся зараз не думати про якісь кінцеві цілі. Ти зможеш дуже багато досягнути, коли ти зрозумієш, що основна ціль не кубок, не те, що ти виграєш, коли переможеш, а шлях, який ти подолаєш. І те, як ти змінишся під час цього шляху. І недаремно існує вислів: хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Ярослав Безкоровайний – активний волонтер. Йому допомагає його дружина. Разом вони плетуть сітки та виготовляють окопні свічки. Це був закинутий підвал, де було десь, мабуть, по пояс сміття. І довелось це все вичищати, вигрібати для того, щоб хоч якось прилаштувати це під роботу. Зараз у нас в найкращі часи може бути більше 10 людей, які плетуть сітку. Підв'язуємо сюди, через тут, де схрещення, у нас іде нитки, і зав'язуємо один вузлик, щоб закріпити нашу стрічку. Отак от стараємось проводити стрічку крізь оці клітиночки. Головне правило – не робити ніяких прямих ліній. Це раз, щоб не було ніякої прямої геометрії, тому що в природі її не існує. І друге – не затягувати сильно тканину, щоб вона була трішечки більше об'ємна. Тепер протягуємо сюди. Нормально ми вже наплели. Так їх можна розпушити, ці стрічки. Отак, все нормально? Все, прекрасний вузлик. Я свій вузлик от сюди заховаю. Ну все, нормально. Ура. Сплели вже, я думаю, більше 2000 квадратних метрів. Нам залишилось ще трішечки, щоб ми могли повністю накрити нашою сіткою Дніпро-арену. Коли ви взагалі почали займатися волонтерством? На жаль, до речі, в 22-му.
а не в 14-му. Досі є багато людей, які думають, що волонтери – це люди, які отримують якісь гроші там, від якихось депутатів чи від якихось меценатів, мають кучу бабла, їздять на дорогих машинах і щось там допомагають, якісь купляють консерви і вологі серветки військовим. Чому він називається волонтер? Тому що він на добровільних засадах виконує якусь роботу. Часто виконує ту роботу, яку навіть за гроші інколи не хочуть люди робити. Зараз я вас познайомлю з нашим мега-модним станком, винаходом 21-го століття, який дуже допомагає нам для плетіння сіток. Погнали за мною. Тут головне зберігати натяжку, бо тому що як тільки пропадає натяжка тканини, вона зразу починає морщитись і починає зажовувати. Я вам не рекомендую зараз добре. Туди опускати руки, тому що ножі дуже гострі. І зараз буде потрібна ваша допомога для нарізки. Угу. Отак тримаючи, ми почнемо крутити туди барабан вгору. Тут важливо не відпускати тканину, бо тому що пропаде натяжка, і там починає зажовувати зразу тканину. Тримаємо. Тепер можна перехопити от сюди. О, вже порізане! Найважче – самий початок. Далі вже воно намотується, робиться натяжка. І все, вже пішла нарізана тканина. А господині дуже заздрять ті, хто робить домашні макарони, домашні пасти. Це в мене в руках знаходиться заготовка для окопної свічки. У вас вже в руках залита свічка. Тут парафін змішаний з воском. Я їздив по церквах наших Дніпропетровщини, збирав ці гарки свічок, вони доволі кльово допомагають, тому що це йде економія парафіну. Сам парафін доволі дорогий. Так що ви знаєте, що ваші колеги, десь знайомі, кому ви довіряєте, вірите, вони волонтерять, допомагайте їм. Ми використовуємо очищений парафін. Він не коптить, немає ніякого смороду, і, в принципі, його можна запалювати в бліндажі і нормально дихати. Це не заміна в польових умовах, вона може горіти 2,5 години. Ти кинув її в кишеню, тобі не треба тягати ніякий газовий балон з собою в рюкзаку. Тижня два тому я відправив був 500 штук. Найбільша партія, здається, була 800 свічок за один раз. Зараз ми знаходимося з вами біля найдорожчого прапора, тому що цей прапор підписаний нашим екс-головнокомандувачем Валерієм Федоровичем Залужним. От це його автограф і це його сердечко, яке намалював для нас. Там ще у вас якийсь прапор? Це, словно, звісно, 93-я бригада. На жаль, там у нас немає авторгів, але це теж дуже кльовий, крутий прапор і він приїхав прямо з передової. Ваша мрія? Перемога в війні. Що ви не можете терпіти? Брехні. Що найбільше любите? Сім'ю. Чим ніколи не поступитись? Правдою. Буду відстоювати правду завжди. Про що шкодуєте? Мабуть, про те, що наробив трішечки дуростів в молодості. Перед чим не встоюєте? Перед силою природи. Я коли дивлюсь на силу гірських Карпат, на ці скелі, я розумію, що це просто щось таке, що людина не варта нічого. Ніколи не пробачите? Зраду. Я дуже такий однолюб, вимагаю цього від інших людей. І я радий, що я зустрів саме таку дружину. Ярослав Безкоровайний – актор, відданий своїй професії. Безперечно, краща роль у нього ще попереду. А зараз він впевнено розвиває українське мистецтво театру та кіно. Це була програма «Український характер».